Льоша, що це за кот у тебе? Это писец. Это не кот. Це реально пісець? Стой! Мейн-кун, тільки почали репортаж. Ми його називаємо Мейн-кун. Чого? Тому що він огромний. Він огромний. І він похож от іменно на Мейн-куна. Даже китицы. Китиці є. Не такі кобілки, як у нашого Джинджера. Люди покупають Мейн-кунів. Завтра, кстати, на кастрацію привезуть 2 Мейн-кунів. По 10 тисяч гривень. Вот, безплатне, красиве. Красивий кот, безкоштовний. Без всяких вад, без дефектів. Шикарний кот. А як він ловить мишей? Кротів, Мышей. любу здобич, яку може зловити кіт, він ловив. Прям і як його? Ласка. Ласку ловив зимою. Это Мейн-кун.